Вітаю, шановна Трощанська громада, Михайло Кривошеєв з вами. Пройшло декілька днів, як не був на зв'язку, і, власне, саме зараз настав час поговорити. Поговорити, насправді, є про що. Тому розпочнемо із ситуації загалом по громаді. Дякувати Богу, все спокійно, і поки що війна, сподіваюся, і в подальшому до нас не дійшла, окрім того, що ми постійно працюємо з військовими, постійно працюємо з волонтерами, з підприємцями, які постійно допомагають. Окремо хочу подякувати, користуючись нагодою, усім волонтерам, які допомагають нам по виготовленню маскувальних сіток і по організації складів гуманітарного вантажу. Таке інше, звичайно ж, хочу подякувати бізнесу, аграріям за їхню досить таки вагому підтримку. І окремо традиційно хочу подякувати нашим військовим, які боронять незалежність нашої країни як на фронті, так і тут у нас на території громади. Щодо, власне, волонтерських наших друзів, волонтерських дій і загалом ситуації з гуманітарним станом в громаді. Дуже багато волонтерів сьогодні працює, люди цілодобово, покидаючи домашній затишок, працюють і вдень, і вночі, часто дуже жертвуючи навіть сном. Окремо хочу подякувати, водночас є і випадки, коли мені говорять про те, що я маю заплатити волонтерам чи компенсувати ту чи іншу допомогу, яку вони надали. Тому хочу звернутися до усіх, хто хоче допомогти. Якщо ваша допомога потім повинна оплачуватись, то це треба озвучити попередньо, щоб потім я і ви, ми не були в незручному становищі. Ми готові оплачувати деякі послуги, необхідні для життя громади. Так, на сьогодні ми проплатили значну кількість бронежилетів, і вже невдовзі ми силами громади зможемо забезпечити наших хлопців, які здійснюють охорону порядку в нашій громаді, бронежилетами. І, звичайно, по мірі можливості допомагаємо нашим хлопцям, які зараз перебувають в зоні бойових дій. Тому, шановні друзі, зараз звертаюся саме до друзів, не до волонтерів, тому що волонтери – це люди, які по замовчуванню здійснюють всю свою роботу безоплатно. А шановні друзі, якщо ви плануєте допомогти чи то міській раді, чи то хлопцям, неважливо, але взамін хочете там символічну оплату, просто попереджайте про це. Ми готові. І просто будемо дивитися, чи треба нам такі платні послуги, чи, можливо, ми можемо обійтись без них. Друге, дуже часто останніми днями отримую повідомлення, як і особисті, так і розповіді людей, про те, що Трощанська міська громада повинна забезпечувати людей безкоштовним дитячим харчуванням, безкоштовними підгузками і таке інше. Звичайно, Трощанська міська рада повинна забезпечувати життєдіяльність громади і забезпечувати її мешканців усім необхідним. Однак, станом на сьогодні ми повинні розуміти, що, повторюсь, Трощанська міська рада не перебуває в зоні бойових конфліктів. Дякувати Богу, у нас не взриваються бомби, немає пострілів і є поставка продуктів до магазинів. Звичайно, вона не така, до якої ми звикли, і, звичайно, ми відчуваємо певний дискомфорт в зв'язку з відсутністю тих чи інших товарів. Але такі товари, як дитяче харчування, вони є в магазинах, треба просто прийти, постояти в черзі і придбати їх. Тому станом на сьогодні ми не бачимо необхідності всіх абсолютно громадян забезпечувати безкоштовно дитячим харчуванням. Наші соціальні служби працюють, і всі незахищені верстви населення нашої громади, і ті, що прибули до нас в якості біженців, називаємо їх так, вони забезпечуються абсолютно усім необхідним, включаючи одяг, харчування і таке інше. Але, коли за безкоштовним молоком приїздить молодий чолов'яга на 470-му Лексусі 18-го року випуску, виглядає це, як мінімум, дивно, тому що навіть сама автівка коштує понад 130 тисяч доларів, і приїздити на ній молодому здоровому чоловікові за безкоштовним молоком, ми вважаємо це неправильно. Тому на сьогодні Трощанська громада, Трощанська міська рада спільно з волонтерами формує
склади з усім необхідним, але ці склади формуються на той випадок, коли Тараща, не дай Боже, буде знаходитись в зоні збройного конфлікту і будуть перебої, власне, із поставками цих життєво необхідних товарів. Тому поки що такої потреби немає. Звичайно, всі ми зараз живемо в умовах незвичних для нашого побуту, але це все зумовлено військовим станом. Тому прошу з розумінням віднестись. Не треба мені писати, що от ми приїхали з Києва, і, будь ласка, забезпечте нас дитячим харчуванням там, чи таке інше. Все, що є сьогодні в магазинах, будь ласка, придбавайте. Крім того, щодо усіх соціальних виплат. Станом на сьогодні проводяться усі соціальні виплати тим, хто цього потребує. За виключенням нарахування субсидій. Це пов'язано з тим, що президент в своєму зверненні зауважив, що комунальні послуги можна на період дії військового стану не оплачувати. В зв'язку з цим і не нараховуються субсидії. Всі решта грошей або вже нараховані, або найближчим часом будуть нараховуватись тим людям, які мають право на соціальні виплати. Тепер щодо, власне, цін. Дуже зараз часто мені пишуть, що, для прикладу, там ковбаса зросла в ціні майже втричі, що там ті чи інші продукти виросли в ціні. Однак, хочу зауважити, що ми постійно проводимо консультації з бізнесом, і я б хотів би окремо подякувати власникам магазинів, тому що насправді централізованої постачі продуктів сьогодні до магазинів майже немає. І власники маленьких магазинів, самотужки, заправляючи дизель, який зараз значно майже вдвічі виріс в ціні, їдуть за продуктами, заради того, щоб ми могли придбати те чи інше. Тому мною було напередодні винесено розпорядження про регуляцію торгової націнки на стратегічні категорії товарів. Щодо того, що голова повинен ходити по магазинах і контролювати ці небойопредставники, знову ж таки довожу до вашого відома, що Таращанська міська рада спільно з військовими провела рейд абсолютно по усіх торгових точках, в тому числі сільській місцевості, де провели консультації щодо недопущення продажу алкогольних напоїв в зв'язку з винесенням окремого розпорядження як міського голови Таращі, так і голови військово-цивільної адміністрації Білоцерківського району, так і губернатора. Крім того, було б доведено до відома власників магазинів розпорядження щодо регуляції торгової націнки на певні види продуктів. Тепер окремо хочу зачитати постанову Кабінету міністрів від 6 березня 2022 року номер 223. В цій постанові, зокрема, зазначається установити, що на період воєнного стану, введеного президентом України від 24 лютого 2022 року номер 64 проведення військового стану, воєнного стану в Україні, обласні військові адміністрації разом з Національною поліцією, Державною службою з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів, Державною службою з лікарських засобів та контролю за наркотиками забезпечують контроль за встановленнями суб'єктами господарювання роздрібної торгівлі цін на такі товари. А саме, борошно-пшеничне, макаронні вироби, батон, хліб, крупа гречана, крупа вівсяна, свинина, яловичина, птиця, тушки курячі, молоко, масло вершкове, сметана, яйця курячі, олія соняшникова, цукор кристалічний, капуста білокачанна, цибуля рібчаста, буряк, морква, картопля, етанол, розчин 96%. Нестероїдні протизапальні лікарські засоби вітчизняні, антибактеріальні лікарські засоби вітчизняні, бензин марки А92 та А95, дизельне пальне, газ скраплений для автомобілів. На жаль, в цьому переліку продуктів, на які встановлено обмеження щодо торгових націнків, немає. Таких товарів, як чи то снікерси, чи то ковбаса, тому знову ж таки, я прошу з розумінням віднестись і до власників магазинів. Адже для мене, як для міського голови, абсолютно всі мешканці громади, чи то покупці, чи то продавці, являються рідними, і інтереси як тієї, іншої сторони я маю відстоювати. Тому, враховуючи ситуацію, яка сьогодні склалась, і що власники магазинів самотужки забезпечують поставку необхідних товарів до своїх магазинів, заправляючи пальне, яке зараз значно виросло в ціні, я прошу з розумінням віднестись до змушених зростання цін на певні категорії продуктів. Однак, майже всі власники магазинів з розумінням віднеслись до мого розпорядження щодо регулювання цін на саме оці продукти, які щойно були озвучені. І можу запевнити, що принаймні до останнього
часу ці ціни були регульовані. І якщо ж комусь із вас стануть відомі ці факти зловживання щодо торгових націнок на стратегічні продукти, прошу повідомляти наші контакт-центри. Щодо комунікації. Знову ж таки, нами були озвучені, публіковані номера гарячих ліній контакт-центрів. Два номери телефону, які зараз ми продублюємо в цьому відео. Один номер телефону передбачений для того, щоб ви могли повідомляти про будь-які небезпечні з вашої точки зору речі. Чи то підозрілі особи, чи то якісь явища, факти. Є такий контактний номер телефону, працює цілодобово, чергово, який розглядає такі звернення. Крім того, було опубліковано кол-центр координаційного центру Таращанської міської ради, де ви можете звернутися абсолютно з будь-яким питанням і, вислухавши ваше питання, відповідний черговий зв'яже вас із профільним спеціалістом для вирішення тих чи інших питань. Також хочу звернути увагу, що в Таращанському районному будинку культури працює представництво Червоного Хреста і, власне, наш волонтерський центр. Тому хочу звернутися до усіх волонтерів, які здійснюють свою діяльність на території Таращанської громади. Будь ласка, повідомляйте про, принаймні, свою присутність в Таращанській громаді наш волонтерський центр. Тому що ми вже постфактум дізнаємось, що та чи інша людина, волонтер в тому чи іншому селі домовилась про якусь допомогу. Ця допомога приходить без відома на ті чи інші склади, на відділення нової пошти. Про це ніхто не знає. Потім за цими продуктами приїздять знову ж таки люди, яких ми не знаємо, і постає ряд питань. Ряд незручностей. Тому хотілося б, щоб усі волонтери Таращанської громади принаймні повідомляли про те, що от я волонтер, умовно, там Наталя, села Лісовичі, організовую доставку грузу в Таращанську громаду, який в подальшому буде адресований там 72-ку в Білу Церкву. Але ми, принаймні, повинні про це знати. Тому я прошу волонтерів, або приїдьте, познайомтесь з волонтерським центром будинку культури, або зверніться до кол-центру і вас сконтактують з нашими спеціалістами. Ми повинні діяти спільно, заради спільної, знову ж таки, мети. Щодо людей, які прибули, вимушено прибули до Таращанської громади і зараз проживають тут. Ми поважаємо кожного, хто приїхав до нашої громади, і всіляко будемо допомагати по силі можливості. Однак, хочу знову ж таки вкотре акцентувати, що шановні чоловіки, особливо чоловіки, які прибули до Таращанської громади, величезне прохання жити по правилам, встановленим в Таращанській громаді, а саме дотримання комендантської години, не розпивати спиртне, не смажити шашлики і не святкувати, тому що незрозуміло, що сьогодні можна святкувати в зв'язку з тим, що в країні йде війна. Я нещодавно дізнався про практику, яку зараз практикують власники житла на Західній Україні. Одні з наших водіїв, які доставляли гуманітарний груз із-за кордону, не було де ночувати, змушені були шукати прихистку. Так от, на Західній Україні на сьогодні, можете перевірити це, зателефонувавши там в ту чи іншу місцину, чоловіків призовного віку не приймають. Чоловіки можуть привезти родину, але відразу повинні поїхати. Ми ледь домовили, щоб наших водіїв прихистили на ніч, і о 6 ранку їх попросили покинути місце ночівлі. Ми не будемо вводити таких обмежень, але просимо поважати один одного і відноситись з розумінням. Друзі, загалом, знову ж таки повторюю, живемо в Таращі в мирі, в спокої, в злагодженості. Прошу відноситись з розумінням до тих чи інших обмежень, які ми змушені встановлювати. Прошу з розумінням віднестись до певного дискомфорту у зв'язку з відсутністю тих чи інших товарів. Зокрема, дуже часто ми чуємо претензії про те, що йдуть перебої з поставкою корму для тварин. На жаль, це не є стратегічним питанням, і я не можу там звертатись до керівництва області про те, щоб мені забезпечили будь-якою ціною корм для тварин. От. Всі дії, вся ситуація постійно моніториться як районним штабом, так і обласним. Держава і вище керівництво області знає про ситуацію в громаді. Ми докладали і докладаємо, і будемо докладати максимум зусиль для того, щоб і військові, які перебувають на нашій території, і цивільні почували себе в комфорті настільки, наскільки це можливо в умовах воєнного стану. Кол-центри, номера телефонів. Не треба писати міському голові особисто і задавати питання, де можна, для прикладу, придбати талони на пальне. Є кол-центри, які дадуть відповідь і, зокрема, і на такі питання.
Тому, будь ласка, не навантажуйте, тому що об'єктивно часу зайти в Фейсбук у мене немає. І за сьогодні порахував 47 повідомлень на месенджери типу WhatsApp і Viber. 47 повідомлень, які не стосувались моїх безпосередніх обов'язків. Це дуже складно. Я готовий спілкуватися із кожним, але не в цих умовах, коли постійно треба бути на зв'язку з військовими, з штабом, одним, другим, іншим, і старостами, і своїми заступниками. Тому дуже складно відволікати ще на приватні повідомлення там, в Інстаграмі, Фейсбуці, Вайбері і таке інше. Прошу з розумінням до цього віднестись. Є контактні центри, які працюють цілодобово, де ви можете вирішити будь-які питання. Окремо хочу оголосити подяку нашим водіям шкільних автобусів. Ми беремо постійну участь у тих чи інших програмах області щодо евакуації, щодо доставки гуманітарних вантажів. І я думаю, багато хто чув про новину про заблоковані автобуси шкільні, 50 автобусів. В тому числі там були і наших 8 хлопців. Ми з ними були на постійному зв'язку. Хлопці пережили досить непрості ночі, але разом з тим всі вони повернулись додому. І хочу їм подякувати за те, що коли віддається наказ їхати тут в ту чи іншу точку області, хлопці не задають зайвих запитань, і як військові сідають, їдуть і виконують завдання. Дякую вам, хлопці, ми з вами. Друзі, всім нам миру, злагоди, взаємопорозуміння, тому що тільки разом ми зможемо перемогти будь-яких ворогів, в тому числі і Російську Федерацію. Україні миру, сім'ям українським, злагоду, добробуту, затишку. Слава Україні, вперед до перемоги. Дякую всім за увагу.